Як упорядкувати Краснопільське кладовище? Питання, що слід обговорити, і на думку голови громадської організації «Родинне коло», передусім із родинами загиблих воїнів. Представники громадської організації спробували показати це на власному прикладі. Вважають, що прапори на Краснопільському кладовищі, що їх активісти встановили на початку серпня, мусять бути. Проте гроші на їх встановлення мають давати із міської скарбниці, а не самі родини. На зустріч покликали представників і міської, і обласної ради, але під час обговорення конструктиву не вийшло. Моя позиція така, як мама потерявшого сина, чи батька, чи дружина скаже, так воно і буде. Хоче вона мати там прапор, значить прапор должен бути. От. А вже влади друге питання, де шукати гроші на той прапор. Ми проводили, у нас є група до 200 чоловік в родинному колі. Всі 100% сказали, що були прапори. А вже як вони будуть, це вже питання друге. У міській раді готові запропонувати загальну концепцію оформлення кладовища. Там уже співпрацюють із дизайнером і макет готові обговорювати із родинами, аби ті вносили свої зауваження. Проте наголошують, є різниця між цивільними та військовими похованнями. Для останніх Інститут національної пам'яті розробив рекомендації, де йдеться, що обов'язково має бути флагшток, а могили уніфіковані. Проте роботу ускладнює ще й те, що на Краснопільському кладовищі поховані неопізнані бійці. І коли в результаті ДНК-експертизи їх знаходять рідні, то має бути доступ, аби рештки могли ексгумувати. Ми глобально робимо, по-перше, це встановлюємо всім пам'ятники, всім, хто впізнаний, нові поховання, щоб всім їм стояли пам'ятники, а не хрести. Потім ми хочемо зараз замінити хрести, 106 хрестів на неопізнаним особам. Ми розуміємо, що йде ексгумація, ми розуміємо, що нема рядності, ми розуміємо, що є пусті ділянки, але ми маємо виходити з того, що є, тому що Дніпро і Запоріжжя – тільки єдині міста, які згодилися ці тіла приймати в 2014 році.